черговому випуску інформаційної програми «День» вас вітає творчий колектив каналу «Телебачення Акцент». В студії працює Світлана Євменова. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. У Шосткинському районі збільшився обсяг сільгосппродукції. Про це говорили на сесії райради. Випускники мистецького факультету університету третього віку представили на суд глядачів 90 художніх робіт. Фольклорний ансамбль «Любисток» влаштував концерт для дітей пришкільних таборів. За перший квартал 2014 року доходна частина загального фонду районного бюджету в цілому виконана на 23,4%. Державних дотацій надійшло більш як на 24% від затвердженої річної суми. На першому етапі програми розвитку агропромислового комплексу Шосткинщини до 2015 року вдалося збільшити обсяги виробництва сільгосппродукції та обновити матеріально-технічну базу аграрних формувань. Про це відзвітувалися чиновники під час засідання сесії райради. За перший квартал поточного року до загального фонду районного бюджету надійшло близько 15 мільйонів гривень доходів. Видаткова частина склала більше 14 мільйонів. З державного бюджету надійшло 6,5 мільйонів гривень дотацій. Доповіла про виконання районного бюджету Ксенія Бардакова, начальник фінансового управління Шосткинської районної державної адміністрації. Збільшується загальний фонд районного бюджету по доходам та видаткам на загальну суму 235 тисяч 782 гривні за рахунок іншої субвенції, яку нам передали з бюджетів Богданівської, Глазівської, Клишковської, Миронівської, Ображиївської, Собіської, Собічівської та Чаплівської сільських рад. Збільшення загального фонду доходів та видатків вирішили використати для таких бюджетних статей, як придбання твердого палива для сільських шкіл, оздоровлення дітей, повідомила Ксенія Григорівна. Збільшуються видатки по центру первинної медико-санітарної медицини на суму 17 тисяч гривень. Розглядаючи бюджетну сферу, депутати затвердили рішення про передачу 51% грошового забезпечення району в галузі охорони здоров'я в міський бюджет Шостки на лікування, зубопротезування та комісійне обстеження сільського населення. Також до міського бюджету були передані кошти на утримання рятувально-водолазної служби, яка знаходиться у спільному користуванні міста та району. Про внесення змін до районної програми соціального захисту населення на 2014-2016 роки доповів Володимир Могила, начальник управління соціального захисту населення райдержадміністрації. Завдання – підвищення престижу сім'ї та утвердження пріоритетності сімейних цінностей, відродження та збереження національних культурологічних цінностей, створення сприятливих умов щодо гармонійного розвитку сім'ї, забезпечення належних умов для запобігання насильству в сім'ї. В ході виконання програми розвитку агропромислового комплексу Шосткинщини до 2015 року вдалося значно збільшити площі посівних угідь. Зріс валовий збір зернових культур, картоплі, овочів, доповіла Людмила Воронець, начальник управління агропромислового розвитку. Вдалося збільшити виробництво валової продукції зерна. Ми виконали програмний показник на 162,3%, на 158,7% виконано збільшення посівних площ. Також вдалося забезпечити продовольчу безпеку, тобто залишилися на рівні посівні площі озимих культур. В рамках програми агропромислового розвитку проводяться роботи з відтворення родючості ґрунтів, виділяються кошти на тваринництво та оновлення машино-транспортного парку, відзначила чиновник. За цей період, за перший етап, 34,3 мільйона гривень було вкладено коштів нашими аграрними формуваннями. Із них 22,2 мільйона пішли в галузь рослинництва, 16,5 мільйонів гривень – це тільки пішло на придбання нової техніки і на реконструкцію складських приміщень машино-тракторного парку, автопарків. Також на сесії райради було розглянуто і прийнято ще низку питань, регулюючих діяльність різних сфер громадського життя Шосткинського району. В бібліотеці імені Толстого відкрилася виставка «Вчимося у майстрів і у природи», на якій представлені творчі роботи випускників мистецького факультету університету третього віку. На суд глядачів було представлено 62 картини та 28 композицій декоративно-ужиткового мистецтва. Цього року вперше вернісаж складався з робіт студентів усіх років випуску. У дружньому колі вузівці обговорили творчі досягнення та професійний ріст своїх однокурсників. А за гостинність бібліотека Толстого отримала чудовий подарунок, який сама бачила наша знімальна група.
У нашому місті проживає дуже багато творчих людей. І часом навіть сусіди не знають, які чудові речі створюють шостинці своїми руками. Те, що талант не має ні віку, ні границь, вкотре довели студенти університету третього віку. На виставці картин випускників мистецького факультету представлені роботи різних технік виконання та напрямків мистецтва. Чарівні пейзажі та натюрморти акварелью, реалістичні портрети олівцем та фарбами, етнічна вишивка рушників та картин. Насолоджуватися спогляданням душевних малюнків можна нескінченно. Наталія Харитонова, декан мистецького факультету, зазначила, що виставлені роботи доводять, час, проведений за уроками, витрачений не дарма. 4 роки навчання, совмісної роботи дають нам можливість рости в творчому і професіональному плані. Народ у нас дуже багатогранний і настолько любить красоту, що він старається її все-таки виразити в своїх роботах. З думкою декана погодився і Ігор Фатун, начальник міського відділу культури. Він зізнався, що жодного разу не пропустив випускний вернісаж. І кожного року картини написані все професійніше, а роботи випускників мистецького факультету достойні бути представленими у виставкових залах музеїв та галерей. Я присутствував, в общем-то, на всіх виставках і замітен рост. И я не открою, я думаю, секрет, что за вашу выставку, за выставки такого уровня уже борются наши учреждения культуры. Звичайно, мало хто з митців-любителів, картини яких так детально роздивляються та обговорюють на вернісажі, у дитинстві мріяв стати художником. Вони вивчали точні науки і працювали на заводах. І лише на схилі років віднайшли в собі талант відображати свої внутрішні переживання на полотнах. Здивувала така кількість бажаючих навчитися малюванню і Володимира Афоніна, викладача мистецького факультету. Він зізнався, його тішить уміння його учнів радіти життю та насолоджуватися творчим процесом. Звісно, таке велике кількість бажаючих навчитися рисувати удивляє, з однієї сторони, з іншої сторони радує. Тому що чоловік знаходить себе в чому-то другому, и он этим сам себе радует и сам себе доставляет удовольствие и не боится этой жизни. Только жаль, что очень мало мужиков. Художники-початківці не забули і про тих, хто завжди допомагає донести їх душевні пориви до людей. Наталія Харитонова підкреслила, що персонал книгозбірні завжди гостинно приймає її вихованців. А приміщення невеличкої зали для картин – теплі та світлі. В них приємно виставляти творчі роботи. Вона подякувала за гостинність та подарувала бібліотеці одну із своїх робіт – портрет Шевченка. Такий мій поступок буде і поводом для того, щоб і інші наші художники раз в рік могли б подарити одну свою роботу хоча б тому учреждению или организации, где они выступают, присутствуют и показывают свою работу. Для Ольги Євтушенко, директора бібліотеки імені Толстого, такий сувенір став неочікуваним та приємним сюрпризом. Вона подякувала за цінний подарунок та побажала творчих успіхів починаючим майстрам художнього мистецтва. Дуже приємно отримати такий подарунок. И я хочу сказать, что я искренне рада, что Наталья Николаевна наконец-то смогла воплотить в жизнь свои юношеские мечты. И мы желаем ей творческих успехов, воплощения всех тех желаний, которые у нее были, чтобы она все свои мечты воплотила в свои картины. Аби на власні очі побачити та помилуватися роботами майстрів поважного віку, у бібліотеку завітало чимало гостей. Тут були аматори-художники, городяни, які цікавляться живописом. Інші ж прийшли підтримати друзів. І пересічні шостинці, і минулі студенти визнають, кожна картина дарує радісний настрій та радує око. Адже в пейзажі, натюрморті чи портреті відображене щире бажання малювати. Мне очень нравится, как другие это все делают. Пришла, полюбовалась, замечательно. Появилось такое третьего поколения, и я решила опять начать заниматься рисованием. Не пожалели бы? Это нельзя сказать, жалеешь ты или не жалеешь. Это просто с глубины души идет, это твое желание. Я начала ходить из-за того, чтобы научиться, как правильно рисовать. Я смотрю на окружающий мир совсем другими глазами. Большое спасибо организаторам выставки здесь, в библиотеке Толстого.
Работы прекрасные, очень радует глаз и душу. Настала пора канікул, і вже традиційно у місті розпочали свою роботу пришкільні табори. Програма дозвілля дітей тут різноманітна – екскурсії, відвідування басейну, перегляд кінофільмів. Вихователі кожен день вигадують план цікавих заходів. На одному з таких побувала моя колега Євгенія Павлова. Дитячий фольклорний ансамбль «Любисток» вирішив розважити своїх однолітків і влаштувати феєричний концерт. Як відбувалось дійство – далі у сюжеті. У центрі естетичного виховання гамірно, тому що фольклорний ансамбль «Любисток» за традицією на початку літа влаштував концерт для всіх дітей пришкільних таборів. У глядацькій залі яблуку ніде було впасти. Діти з нетерпінням очікували на початок дійства. До цього концерту учасники ансамблю готувались ретельно, адже публіка у них сьогодні найвибагливіша. Сьогодні діти показали прекрасну композицію фольклорну, писанка «Моя мальована». Така тема, знаєте, дуже цікава для дітей, і добре сприймали її діти. Ну, а також багато різних номерів, це і о мірі, о дитинстві, о радості, і є і шуточні номери. Але найголовніше, що ми хотіли дітям подарити радість, щоб канікули у них почались дійсно цікаво, радісно. Ось і відкрилась завіса. Глядачів захопили не тільки яскраві номери концерту, а й враз зразили своєю красою костюми учасників. Наступний рік для колективу ювілейний, тому сьогоднішній концерт складався тільки із прем'єрних номерів. Як зазначає Тетяна Стигайло, керівник фольклорного ансамблю «Любисток», він був свого роду репетицією до ювілею. Всі групи приймали участь. Все номера были премьерными, вот что случается не так часто. Поэтому я, как руководитель, очень довольна. Дети собрались и постарались. Радость на лицах детей – это самое главное. Мы пожелали сегодня всем улыбок и радости, и мира всем детям. Оскільки номери були нові, то і хвилювання перед виступами відчувалось по-особливому. Маленькі артисти з напруженням очікували на свої виходи, а декому довелось переборювати свій страх, бо сьогодні треба було вийти на сцену вперше. Не перший раз виступала. Я чувствую радість. Я чувствую бурні емоції, що нас весь зал слухав. Вони нам аплодували після кожного номера, і мені показалось, що їм було дуже цікаво. У меня сейчас на душе очень радостно, и мне очень понравилось сегодня выступать. Мне очень понравилось выступать перед детьми. Насколько я вот выступаю, я уже, наверное, раза три выступала так. И в этот, ну, в этом году все как бы внимательно слушали наши песни, смотрели на нас и впечатлялись нами. Мы старались донести детям радость, потому что каникулы, ну, начало каникул – это все-таки праздник, как и для нас, как и для них. Я первый раз так как бы выступала с такой уверенностью. Я на тех предыдущих выступлениях у меня эмоции так себе было. А в этот раз я была уверена, что на меня смотрели дети, меня они слушали и что мною как бы восхищались. Номери учасників цього ансамблю викликали у малечі неабиякий захват, адже зі сцени йшов великий енергетичний посил. Маленькі глядачі, не стримуючи своїх емоцій, аплодували артистам. Концертна програма була насиченою загадками та іграми, в яких активно приймали участь діти. Хорошо, пели, дуже весело. Було дуже весело і всі отримали багато удовольствия. Дуже понравився номер, найостанній. Там була пісня про Голлівуд. Тому що вона така заводна, там, сучасна. Интересно очень. Понравился последний номер песни «Нью-Йорк». А чем именно? Она веселая, современная, яркая. Діти з великим позитивним зарядом залишили концертну залу Центру естетичного виховання, а завтра на них очікують нові розважальні заходи, які влаштовують для них у пришкільних таборах. На черзі прогноз погоди на 5 червня. Цього дня вшановується пам'ять святителя Леонтія Ростовського і чудотворця Романа Углицького. На Леонтія закінчують саджати огірки. Наші пращури помітили. Багато ґедзів у цей день – до хорошого урожаю огірків. Якщо вранці трава пахне сильніше звичайного – на дощ. А що передбачають синоптики – дізнаємось далі. У 6-й ранкові хмари швидко зникнуть. Та починаючи з середини дня, погода буде ясною. Увесь день, починаючи зранку, мене без опадів. Максимальна температура в день – плюс 28, вночі – плюс 15 градусів.
Вітер південно-східний до 5 метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії працювала Світлана Ювменова.